Мене звати Віктор, я з Коломийщини. Я вам дуже вдячний за запрошення. Ну, просто за багато років своєї праці у мене є чому з вами поділитися. Можливо, це трошки переверне медицину вверх дном і деякі речі. Я займаюся бджільництвом більше 35 років. І в процесі заняття бджолами я весь час ставив за мету допомогти врятувати людину. Завдяки значить, цьому намаганню, знаєте, створено дуже багато препаратів, які допомагають і рятують людей. Скажу вам так, що у нас кожний день приходять люди з онкологією. І ви знаєте, весь час, вникаючи в проблему, я весь час проходить великий дуже аналіз. Мене цікавило одне, як діють продукти бджільництва при тому чи іншому захворюванні. І ось ми перші в світі, я рахую, що ми вперше в світі почали застосовувати продукти бджільництва комплексно на людський організм. Ну, результати, я вам скажу відверто, шокуючі. Тобто, все, що виробляють бджоли, як би то не було, все ж таки, в першу чергу на планеті до людини все ж таки були бджоли. І я думаю, вони Богом створені для того, щоб лікувати, оздоровлювати нас. Розумієте, вони створені для нас. І мені дуже шкода, що у 21 віці я дуже часто чую, особливо від лікарів, що мед не можна вживати, він є алергічний і він є шкідливий. Можливо, це пов'язано в першу чергу з тим, що на сьогоднішній день у світі 80% фальсифікату меду, і це вже доведено, а 20% натурального меду. Ось чому таке є бачення. Відповідно, значить, створені схеми за ці всі роки, створені схеми і методики, які ми готуємо третю книгу, яка буде допомагати рятувати людей. Відповідно, була за всі ці роки я ставив бджоли інтуїтивно, на інтуїтивному рівні я ставив людям бджоли і розуміючи, що все ж таки, що було створено до нас, наприклад, апітерапевтом Охоцьким, який говорив у свій час, що треба ставити бджоли від 1 до 10, від 10 до 1, ми це відкинули, тому що це є неправильно, це є неприродно. І відповідно, наше напрацювання, це є в другій книзі, де я видав книгу для людей, в першу чергу для людей. Кожна людина, взявши ту книгу, вона зможе себе лікувати укусами бджіл. Тобто тут не стоїть питання точок, я ще раз наголошую. Я не хочу ображати шановного, як кажуть, Охоцького, але тут не стоїть питання точок, тому що бджолина отрута діє повністю на цілий організм, розумієте? І воно йде оздоровлення тільки від того. І, наприклад, я хочу просто... я дуже хвилююсь, безумовно, я рідко коли виступаю на такій аудиторії, я думаю, ви мене пробачите, але я хочу ще вам сказати... Але я вам ще хочу сказати одну таку річ. Відповідно, ми побачили, як діють продукти бджільництва на людський організм. Відповідно, створені препарати, які унікальні на сьогоднішній день, є вони унікальні. Ми в основі препаратів поставили бджолинну отруту. В чому секрет? Я вам поясню. Значить, створена, наприклад, взявши бджолинну отруту, ми почали його змішувати з медом. І там досить велика лікувальна доза, і люди почали вживати всередину. І не тільки всередину. Це дає змогу, попадаючи бджолина отрута в людський організм, вона розріджує кров, вона зміцнює м'яз серця, вона розсмоктується бляшки рецепційні і розсмоктується пухлини. Тобто, ви розумієте, під дією це було доведено, до речі, ще американськими науковцями. Я лише просто дивуюся, чому це було не взято, не впроваджено в практику, в 2003 році під дією бджолиної отрути розсмоктуються пухлини. На сьогоднішній день у нас люди вживають бджолинну отруту, наприклад, там дуже велика кількість яду, і вони вживають всередину. Буквально після Нового року у мене виникла одна ідея така – лікувати успішно розсіяний склероз. Спочатку стояла ідея по розсіяному склерозу. Що ми зробили? Ну, все дуже просто. Якщо, наприклад, ставлять обстеження, коли роблять томографію голови і визначають, де є вогнище головного мозку, як правило, головного мозку, та частина головного мозку
ми вирішили ставити компреси з бджолиною отрутою, тобто мес з бджолиною отрутою. Ви знаєте, люди, які ходили з паличками, вони відкинули палички. Я хочу вам сказати, що воно надзвичайно, тобто воно діє. Мене здивувало ще одне, що, наприклад, і ми завжди стверджували, що любі захворювання не пов'язані все ж таки на, в основі є грибки, паразити і глисти. І тому, бачите, тільки в 21 віці зараз вже довели, що російний склероз – це є все ж таки грибкове походження, а з середини воно діє якраз дуже добре. І ми пішли потім далі, почали застосовувати цей медотоксин, назвали його медотоксин, почали його застосовувати ззовні на пухлини. Ну, я вам буду говорити, що не то, що шокуючі результати, буквально до 2 тижнів пухлини зменшуються наполовину, скапсульовуються. Можете собі уявити? Потім ми пішли ще далі, ми почали це застосовувати при різних суглобних захворюваннях, тобто артрози, Бехтєрєва. Ну, результати теж дуже, дуже швидко, ну, відновлення повністю, ви розумієте, під дією бджолиної отрути йде відновлення повністю кісткової хрящової тканини. Але що саме цікаво, що, наприклад, я випустив другу книгу «Як правильно лікувати укусами бджіл», щоб кожна людина, і умова була тільки одна, я ставив завжди умову одну, якщо отримавши ту брошурку, людина не має брати ні в якому разі гроші за ставлення бджолів, тому що за укуси бджіл, тому що вжалення бджіл, тому що бджола віддає своє життя для покращення нашого здоров'я, і це є аморальним, на мою думку. Тому ну, в мене є своє бачення. У мене була потім виникла така ідея, щоб можна було брати контейнери, так як в Сполучених Штатах є, висилають бджоли хворим людям, і вони себе лікують. Але ми, я ж кажу, пішли далі, і ми створили. Ви розумієте, якщо, наприклад, тут йде і адаптаційний період дуже важкий, людина може, ясно, що там є алергія і так далі, дуже довго починається це лікування. Завдяки медотоксину зовнішньому і внутрішньому, виходить, розумієте, це локально, воно діє локально на ту частину тіла, де хворе тіло. Наприклад, у нас от буквально недавно, ну, те, що я буду вам розказувати, що по онкології четвертої, як правило, до нас звертаються з онкологією четвертої стадії, тобто вже з писаними лікарями, і вони виходять з цього, як не дивно, вони живуть. Ну, наприклад, от по суглобах в жінки був надзвичайно великий бурсіт на колінах, в неї був набряк, дуже, і сказали, що тільки операція колінних суглобів. До місяця, ставлячи компреси з медотоксину, в неї вони розмокталися повністю і відновилася повністю кісткова хрящова тканина. Я веду до того, що мене здивувало не те. Мене здивувало те, що, будучи в лікарях на огляді, їх жоден лікар навіть не запитав, що ви зробили, що такий результат є виліковування. Я хочу ще одне вам просто сказати одну таку річ. Так, я, можливо, є таке твердження, і воно битує, особливо в Росії, що обов'язково треба улужувати людський організм. Я проти такої методики і так далі. Чому? Моє бачення дуже просте. Бог створив людину по своєму образу. Ви знаєте, чим більше я вникаю в людський організм, тим більше я зачаровуюсь ним і розумію, наскільки він досконалий. Розумієте? Тільки, напевне, ми своїми деякими діями ми вбиваємо цю досконалість. Улуження організму. Його не треба улужувати. Розумієте, якщо б треба було улужувати організм, то тоді треба було шлунок відкинути, закласти там лук і все. Хоча ми знаємо, що кров вона не є лужна. А вона все ж таки є натрій хлору, вона зовсім інша. Розумієте? І тому я веду до того, чому я противник цього, тому що так, можна там, значить, деколи є таке, що п'ють соду, п'ють перекись. Я противник цього і кажу, по наших спостереженнях і взагалі, ми бачимо, що це воно не дає, по-перше, перекись спалює судин і призводить до швидкого старіння. Це як своєрідна хімія, яка вбиває людину. Сода так само це неправильно по тій причині, що дивіться, якщо в стравоході у нас сода, то в шлунку у нас соляна кислота. Так? В 12-й палі у нас так само є соляна лужність. Виходить, що коли ми закидаємо соду, вона йде по стравоходу, виникає шалена нейтралізація кислот. Сода попадає в шлунок соляної кислоти і виникає нейтралізація, яка призводить до утворення великої кількості солей. Ці солі перетворюються в камінчики. Тобто звідки беруться камінчики на нирках і на жовчних протоках, в жовчі і в печінці? Це із-за того, що ми неправильно, ясно, що ми
в своїй методиці, написавши першу книгу, ми назвали «Методика сам собі лікар». Я хочу донести і доносив кожній людині, що ми являємося найкращими лікарями. Медицини не створював Бог. Розумієте? І тому в нашій книзі ми там кажемо, що обов'язково не пити під час їжі і не запивати їжу. Ось. І брати 30 хвилин після їжі, брати сіль. Завдяки цій солі йдуть, закриваються клапанці з фінтерами, це знаємо. І саме основне, що йде процес дуже швидкого засвоювання їжі і прискорюється народження клітин. Стоїть питання природнім шляхом запустити програму на самостілення і самовиліковування людського організму. От чому стоїть. І природньо. Суду, якщо людина приходить до вас, відкриває язичок, дивиться, що він білий, це ознака того, що людина в першу чергу їсть після 18-19 їжі, закидає в шлунок. І вона п'є під час їжі, запиває їжу. Розумієте, йде бродіння. Бродіння підтискає свінтера, і це йде нейтралізація. Соляна кислота попадає в стравохід, і в нас виходить зранку, у нас кажуть, кислотність в ротовій порожнині, треба обов'язково пити соду або олужувати організм. Якщо свінтера природнім чином вони будуть закриті, ніякої кислотності в ротовій порожнині не буде. Розумієте, в чому секрет? Тому, повірте мені, я не хочу там ображати, скажімо, покійного Неумівакіна, але я все ж таки, ви знаєте, я більше схильний до все ж таки нашого Болотова українського, не тому, що я українець, не тому, що це. Бо він все ж таки був ближчий до істини. Завдяки солі, 30 хвилин після кожної їжі, завдяки солі активізується, прискорюється народження клітин. Людина практично отримує інструмент молодості, довгого життя. Вона буде здорова, вона ніколи... Шлунок, основа шлунка наш, це наше здоров'я. А потім ми пішли далі. Ми зрозуміли, що, наприклад, введення продуктів бджільництва дуже-дуже просто. Ми поспали на бджолах, поїли маточним молочком, ми здорові. Ні. На першому місці має стояти рух. Тобто людина має зрозуміти, що наше здоров'я прямо пропорційно руху. Це дуже важливо. Тобто ми маємо робити або певну кількість кроків, або працювати. Кожна людина має працювати на фізичному рівні. Це дуже важливо. І на духовному так само, і на навчанні, розумовому. Але я веду до того, що, розумієте, це моє таке, це моє особисте бачення, але просто воно вже, знаєте, як кажуть, побачили і на досвіді, подивилися, що... І, значить, другим моментом я хочу просто звернути вашу увагу. Так, безумовно, вісцеральна терапія, вона потрібна. Кожна методика, вона потрібна і має право на існування. Але треба не доводити себе до вісцералки. Для цього треба просто обов'язково, системно, я наголошую, нас отруюють. Нас отруюють медичними препаратами, нас отруюють повітрям, нас отруюють їжею. Ви знаєте, останні 5 років, да, до нас приходять люди, молоді діти, які мої діти, в принципі, які не можуть завагітніти. І це пов'язано тільки з тим, що вони їли в дитинстві, особливо студентами, їли багато їжі фастфудної. Тобто другим моментом ми звертаємо увагу на те, щоб в людському організмі менше утворювалося слизі. Тому що онкологія, слухайте, проти грибка не треба боротися, є закон всесвіту супротиву. Проти чого ми боремося, то ми маємо. Не треба боротися проти вірусів, бактерій і грибка кандіди. Його просто треба забрати, його любиме середовище. Його любиме середовище – це слизь. Треба забрати відповідно, логічно забираємо продукти харчування, які утворюють брудіння і гниття, бо брудіння і гниття призводять до слизі. От чому проблема. Розумієте? І коли людина, ви знаєте, що цікаво, от ви не повірите, основні ознаки онкології – запори. Основні ознаки розсіяного склерозу – запори. Все в товстому кишківничку. Це має кожна людина зрозуміти. Якщо нормально буде функціонувати, робити, працювати кишківник, тобто наш шлунково-кишковий тракт, все буде добре. Ми ніколи не будемо хворіти. Розумієте, в чому тут суть? І якщо, наприклад, уявімо від собі, людина, маючи запори, її навіть не питають, її вдають, значить, вливають туди хімію. Тобто тут так іде інтоксикація в крові, отруєння крові, а тут ще хімію вводять. Ви можете зрозуміти, це ж просто вбиває людину. Тому я просто кажу, що другим нашим таким ми створили свої теж методики очистки організму, але природні. Я розумію, розумієте, тут в мене багато є цікавих речей, можу своє бачення розповісти, але я розумію, що є час, не хочу забирати. Але якщо у вас, буде майстер-клас, я надіюся, що хто захоче, може прийти,
Я поділюся, розкажу вам, ну, по можливості, що зможу і що знаю. Добре. Я вам дякую. На 20-му, але максимум збільшувати до 25 не можна. Це я вам кажу як пасічник. Я не науковець і не лікар. До мене дзвонить лікар і каже, ви щиро розповідаєте, все ділитесь. В мене таке, що я навіть за один сеанс ставлю 100 укусів. Я кажу, послухайте, ну ви лікар. Я розумію, що в медицині чим сильніший антибіотик, тим краще. Ну це ж яди, вони шкідливі. Ви думаєте за людину, о, воно б допомогло. Так що допомогло? Але ви ж знищили печінку. Розумієте, вона буває печінку. І що цікаво, саме найбільше це йде блокада лікарів. Ні, 25 за раз. До Петра через день, там має бути 18 сеансів, вони через день при умові. З руками у нас десь порядка 60 назв. Це є мило наша наркотичка. Це є ця книга. Ви з нашим ощепком спілкуєтеся? Ні, ну я взяв просто частинку, щоб міг вам просто показати, що ми виробляємо. Коли він до вас, ну? Ні, бачите, я йшов своїм шляхом, я не скинув, ну якось так. Рекламувати власну продукцію. Я думаю, хотів прийти вам показати, що ми виробляємо і що, як воно лікує дуже сильно і потужно. І розказати, розповісти. Не купляйтеся. Завжди є багато. Інтернет заполонений різними рецептурами. Все. Проаналізовуйте. І логіка має включатися, щоб це не зашкодило людському організму. Тільки такий...